Юрій Миколаївич, ну наче УПЛ вже стартувала, так? Контрольний матч, а тим не менше емоції сьогодні були, дай Боже, кожному матчу в українській прем'єр-лізі. Ну, я думаю, перш за все, хочу сказати гарні слова в адресу клубу Ворскла. Да, вони не вийшло пройти далі в кваліфікаційному раунді Ліги конференції, але вони були близькі до цього. Я думаю, що таке буває, вони повинні побистріше це забути. Я гадаю, що якщо все в них вдасться, то в слідуючому році вони точно там будуть. Разом з Кривбасом. Разом з Кривбасом. І тим не менш, ну, вболівальник завжди порівнює, так? Ворскла команда Єврокубків, Кривбас, новачок української прем'єр-ліги. Скрипник сказав, що цей новачок наведе шороху. Ну, давайте почнемо з того, ми ще працюємо. Дуже багато роботи нас чекає попереду. Я це сказав і після гри з Мінаєм. Після кожної гри, тим більше після цієї, гра вдалася, я думаю, як для нас, так і для полтавчан. Перший тайм був за нами, ми переграли повністю, 2-0 виграли, але трохи не вистачає нам того запасу, який повинен ще бути. Команда зовсім нова, тому другий тайм ми програли, три м'яча пропустили і програли гру 3-2. Але гра була бойова, якби не цей пенальті в кінці гри, то, я думаю, закінчилась би бойової нічиї, але то футбол, треба приймати цей удар, вміти його тримати, вставати з колін і йти далі. По-другому ніяк не взяти. Це я і сказав своїм хлопцям. Засмучені хлопці, так? Ну, я бачив, засмучені, попадали. Завжди люба перемога – це радість, а любий програш – це засмучення кожного з футболістів. Тому я не бачу нічого такого страшного, треба головне зробити аналіз гри. І йти далі. Гра подобалася, ще раз скажу. Я думаю, ще до початку чемпіонату у нас 3 неділі. Тому, я думаю, зробимо все для того, щоб підготувати ще кращу команду. І вступити в ігровий цикл з гарним настроєм і з перемогами. 2-0 горіли, камбек. Звісно, завдання тренери ставлять особисті. Як вам футбол сьогоднішньої команди з Кривбасу? Хорошая боевая игра, да, ну, повезло, вернулись в игру. Но мы последнюю, сегодня у нас была первая тренировка после последней игры, когда мы играли в Швеции, да. 5 дней дали ребятам, чтобы они свои семьи увидели, да, вот, вот мы сегодня на фоне усталости, можно так сказать, несыгранности. У нас много было игроков, которые первую игру играли за команду, была молодежь, так же самое. Ну и порадовали старички, которые вышли. Ну еще раз говорю, это результат, конечно, важен, но еще раз говорю, мы смотрим вперед. Нам надо на 23-й или когда там мы будем начинать. А так могу пожелать удачи Кривбасу, так же самое и нам. И главное, чтобы этот футбол был, потому что нашей стране это очень важно. Потому что те ребята, которые нас защищают, щоб теж якусь радість була. Завжди цікаво, про що розмовляють головні тренери перед матчем. Ви один одного дуже добре знаєте. Ну і може якийсь інсайт, чим обмінювались? Там вспоминається все, коли вместе грали, коли вместе гуляли, можна так сказати, коли время проводили. Да? Так що це все чуть-чуть помінялись опытом, можна так сказати. Я можу від себе сказати, що тренер розвивається, коли він спілкується з колегою. Да? Тому що кожен тренер – це своя філософія, своє видіння футболу. І коли ти міняєшся мненнями, то ти обогащаєшся. Так що я з великим уваженням відношусь к Юрію Миколаївичу. І я знаю, що це за чоловік, так що йому пожелаю удачі і його команді теж.